сьогодні поговоримо про дві речі. Ми поговоримо про задачу навчання з помилками, яка традиційно позначається LWE, що означає Learning with Errors. Правда, дехто не любить слово помилки, перекладається як навчання з похибками. Це не є зовсім коректно, ну окей. Друге, що почнемо говорити про криптосистеми, які лягли в основу фреймворка HTLib, який можна знайти за цією інтернет-адресою на GitHub. Його підтримують двоє розробників, Віктор Шуб та Шайка Леві. Ну і цей фреймворк є одним з найбільш детально і якісно прописаних криптографічних фреймворків, присвячених саме гомоморфній криптографії. Отже, почнемо з задачі навчання з помилками. Чому ми цю задачу розглядаємо? Ну, мабуть, головна причина полягає в тому, що сучасні криптосистеми, які останні, можна сказати, років 10 пропонуються і зараз беруть участь в конкурсі на постквантові криптографічні примітиви, так от дуже їх велика кількість в плані стійкості базується саме на цій задачі навчання з помилками. Ну і, мабуть, другий аргумент, що ця задача насправді дуже легко формулюється. Її можна пояснити легко школярю, який вже знає, що таке лінійне рівняння. Так? Що таке лінійне рівняння? Да? Якщо згадати там середню школу, да? Ну, то таке лінійне рівняння виникає, напевне, в класі 6-му, я думаю, не пізніше, точно. Ну і зрозуміло, що означає його розв'язати, і зрозуміло, як його розв'язувати, так, і готові формули, і з тим немає ніяких проблем. Далі ми в середній школі, зокрема, теж говоримо не просто про лінійне рівняння з однією невідомою, а про лінійне рівняння з багатьма невідомою, так, щось таке. Зараз мене не цікавить, звідки там беруться коефіцієнти, так? Головне, що форма саме якась така. Так? Тобто це лінійне рівняння, ну і більш загально ми можемо говорити про систему лінійних рівнянь, тобто коли ми маємо не просто одне рівняння, а маємо цілу систему. Цим методом зв'язаний, що не те. Ну і чого він полягає? Що ми робимо з системою, щоб розв'язати? Ask Google. Not this time. Ні, насправді ми поступово позбавляємося невідомих. Тобто ідея в тому, що ми записуємо матрицю системи і елементарними перетвореннями її рядків послідовно виключаємо одне за одним невідоме, і таким чином ми все зводимо фактично до рівняння найпростішого вигляду, яке вже розв'язується за автоворотом. Так от, якщо уважно послідкувати за методом Гаусса, ви це точно робили, ми навіть, сподіваюся, користувалися цим методом, ми аналізували, наскільки цей метод ефективний, то от ви можете пригадати і визнати, що метод Гаусса це полінеарний. Тобто з одного боку і задача просто формулюється, і з іншого боку вона розв'язується швидко. Вона розв'язується швидко, швидким розв'язується.
можна писати трошки по-іншому, для скорочення позначень, для скорочення запису. Якщо я позначу А1 з рискою, це вектор з координатами А1, А1-2, А1-N, відповідно і так далі, АМ з рискою, це буде вектор з координатами АМ1, АМ2, АМН. Так, це будуть все вектори з якогось невимірного простору. Ну, забігаючи наперед, сьогодні мене насправді буде цікавити лише цілі коефіцієнти, тому я можу сміливо писати, що це належить там за степенів. Так от, якщо я так позначу, і аналогічно невідомий вектор X я теж буду записувати як вектор координатний X1, XM, то моя система може набути ось такого компактного виду. Складно помітити, що кожне зрівнянь це насправді ліва частина кожного зрівнянь це скалярний доктор відповідного вектора А з вектором X. Тобто перше це А1Х скалярно, і це у нас зрівняння B1, друге це А2Х скалярно, і це зрівняння B2. Так далі. Останнє це АМ. X скалярно, це зрівняє BN. Ну, то це ще один запис тієї ж самої системи лінійних рівнянь. Інша форма запису. Є матрична ще форма запису, ну, зараз це вже не так важливо. Справді, нам сьогодні така буде зручна. Тобто, в чому полягає задача розв'язати систему лінійних рівнянь? Її можна сформулювати так. У вас є набір векторів. 1, 2, АМ. Які вибрані якось там, відповідно якогось правила, відповідно якогось розподілу. А у вас відповідно задано n скалярів B1, B2, B3. І ваше завдання знайти вектор x такий, що відповідні скалярні добутки вибраних вами векторів з цим x дорівнюють відповідним скалярам. Це задача результати SLS. Ясно, що такого x може не знайтись, тоді ви декларуєте відповіді до вашої задачі, ви кажете, що не існує. Якщо ми формуємо задачу пошуку, то відповідь може бути не існує, або якийсь певний елемент, який задовольняє. Ми говоримо зараз про задачу пошуку. То нахід приходить якось рівномірно розподілені вектори А1, 2, А, скаляри B1, B1, і ваше завдання знайти X, для якого відповідні скалярні добутки рівні для цього. Так, тепер квест випередити називається. Або інший квест знайди ключ. Що, з ключем? Так. Ну, кафедра захисту інформації, ніхто. Добре. Попробуй знайти. Ключ це ж ключ. Більш секретні дані, які можна собі уявити. Але ж ви знайшли. Ми не знайшли, нам його принесли. Ми примусили. При всіх стійкостях і доведених стійкості найслабкіша ланка – це людський фактор, як відомо. Так що... Все так. Так? На, перевіримо. Чудово. Так от, що ми тепер будемо робити? Як ми отримаємо задачу навчання з помилками? І чому навчання? Насправді термінологія прийшла з дуже модної зараз галузі, яку звуть машинне навчання або штучний інтелект. Так? Якщо так, дуже важливо проаналізувати, як з математичної точки зору там відбуваються і інші обчислення, то фактично всі задачі машинного навчання так чи інакше зводяться до якихось нескладних задач лінійної алгебри, в тому числі зв'язані з системою лінійних рівнянь. Ну, за цим там стоїть там, якісь дуже складні геометричні конструкції, там, глибинні нейронні мережі, наприклад, і так далі. Але з точки зору математики вони не роблять нічого іншого, крім як знаходять якісь скалярні добутки і розв'язують систему лінійних рівнянь. Там все дуже легко. Тому завжди кажуть, що для того, щоб послухати курс машинного навчання, будь ласка, прослухайте базовий курс лінійної алгебри. Без нього там справді нічого робити.
Так от, фактично, коли ми подивилися системні нехрінянь, то ми можемо на неї дивитися як на задачу навчитися розпізнавати вектор X, який задовольняє отакі рівності. Так? Тобто це, з точки зору штучного інтелекту, нам задані якісь вектори A1M, задані скаляри B1BM, і нам треба навчитися розпізнавати вектор X. І навчитися, звичайно, точно, тому що тут ну, в рівності строги все раз. Ну, але є ще такий чудовий значок, значення якого мало хто розуміє. Так. От, його дуже люблять фізики. Більше того, він у них, мабуть, основний. Так, він там, справа. От. Значить, ну, математики розуміють, що таке рівність. Ну, рівність, вона є рівність. Да? А от що означає цей значок? Ну, приблизно рівня. Да? Так от, сенс появи задачі навчання з помилками в тому, що ми всі рівності тепер замінимо приблизними рівностями. Все. І задача сформульована так само. Припустимо, що нам приблизно відомо, що ці скалярні доводки дорівнюють B1, B2, B1. Зараз я формалізую, але ідея така. Ми знаємо, що приблизно тут така рівність. А тепер знайдіть точно векторів. Не приблизно, але точно. Ну, власне, все. Оце задача навчання з помилками. Де помилки? Мається на увазі, що вектор X єдиний, якщо він існує? Чи може бути просто? Ні, звісно, не єдиний. Навіть в системі нехрінянь вимагаємо єдиності. Нас цікавить якийсь. Задача пошуку у нас відповідь буває двох сортів, я вже сказав. Якщо прийшов якийсь вхід, то в задачі пошуку ми повинні дати відповідь не існує, або пред'явити когось, хто існує. Єдиність – це деяка додаткова умова, яку по суті, дуже важко детектити. Тому... Отже, тепер давайте більш строго. Що означає це приблизно? Значить, я вже сказав, що вектори, ну тепер перейдемо вже до свого значення, значить, припустимо, що наші вектори один і так далі АМ вибираються від рівномірного розподілу із n-рівного Зен того декартор степеня вже не цілих чисел, так? Ну, або Z-Q-степеня, тобто Z-Q-степеня, ну, Z-Q це просто фактор кільце Z по... Кільце лишки до нового. Це рівномірно вибрання. Тепер, припустимо, що у нас на Z чи на ZQ є ще деякий додатковий розподіл Q. Це розподіл на Z чи він на ZQ. Ну, звісно, він дискретний, цей розподіл. От, і в криптографічних стосуваннях нас буде цікавити саме ZQ. Тобто він взагалі розподіл, він є розподілом на деякій скінченній дружині. І якщо бути чесним, то для криптографії нас цікавлять саме дискретні варіанти гаусівського нормального розподілу. Тобто, будуть називати автори, ми це розподіл малюють якось отак. Погано це роблю, да, це вон нормальний. Значить, ідея в тому, що оце наше кільце вишки, воно дослівно кільце. І на ньому задано цей нормальний гаусівський розподіл, якийсь десь там в околі нуля виріс. Так? Тобто там є точні дані, точні оцінки, якими мають бути наше середньопрактичне відхилення і мас-сподівання. Я зараз це не буду писати, це насправді не так важливо. От. Ідея в тому, що хід – це певний розподіл на нашій мрії. І тепер, крім того, що ми вибрали наші векторі A1, AM, крім того, що ми вибрали так само рівномірно наші шкаляри B1, BM, так, саме головне, що ми робимо, ми вибираємо деякі помилки A1, AM, але з хі розподілу.
Це вкрай важливо. Тобто ми знаємо, згідно якого розподілу вибираються помилки. І тепер ми записуємо нову систему, або нову систему рівностей. Нова система рівностей виглядає так. А1 з 1 скалярних додатків L1 дорівнює B1. А2 з 2 скалярних додатків E2 дорівнює B2. І так далі. АМ скалярного XM додатків ЕМ дорівнює ДМ. Така система рівностей. Тобто нашим входом є рівномірно розподілені вектори B1, BM, рівномірно A1, M, рівномірно розподілені скаляри B1, BM і вибрані згідно розподілу хіб помилки A1, M. У нас є така система рівностей. Наша задача пошуку – знайти X. Це є задача пошуку навчання з помилками, яка відповідає, якщо зафіксувати перед самою задачею три параметри, а саме модуль Q, розмірність N і розподіл хіб, то це є задача з помилками, задача навчання з помилками, яка відповідає цим трьом параметрам. Тобто це параметрична задача, в якої ці параметри фіксуються, а входом є тільки вектори A1 і скаляри B. Насправді, треба важливо, щоб підкреслити, ми не знаємо цих E. Ми їх не знаємо. Якщо ми їх будемо знати, то ми в точності отримаємо ось ту задачу. Що ми знаємо? Це ми знаємо тільки, що вони тут є і вони вибрані згідно розподілу хіб. Якщо розподіл хіб такий, що він з ймовірністю одиниця видає нуль, то що ми отримуємо? Звичайно, системні вихрення. Є один дуже простий приклад. Один дуже простий приклад, в якому в якості помилок вибирається 0 або 1. Давайте я ще формалізую. Насправді назва, мабуть, прийшла, якщо бути чесним, з теорії кодування. Тому що якщо ми говоримо про який-небудь лінійний код, то ми можемо розглядати цей X як часткове повідомлення, а відповідно B1, BM як кодове слово. Так? І нам треба його розкодувати. Але, звісно, канали якісь, помилки вони додають якийсь шум, сюди як ми закодували, ми цей шум ще додавали. Ну, власна задача лінійних кодів, які, ну, взагалі кодів, які додають помилки, це кодувати так, додавати кодові слова так, щоб, знаючи, скільки тут є помилок, ми могли їх однозначно виправити. Тобто, термінологія насправді зовсім не нова, і якраз теорія кодування вживається термін помилка, а не похиб. Похибка – це більше історія апроксимації. Правильний термін – error – помилка. Так. От приклад. Приклад, який полягає в тому, що припустимо, що наші помилки можуть там, з'явитися або не з'явитися, тобто поміняти наймолодший біт, фактично. Да? Додав одиничку чи не додав. Значить, тоді розподіл хіб у нас буде такий. Значить, нехай там ймовірність
Одиницький – це епсилон, ймовірність нуля, це одиницький мінус епсилон. Епсилон якийсь фіксований. Фіксована ймовірність. Так, якщо у нас виникає така, якщо у нас виглядається такий розподіл, так, то задача навчання з помилками називається задачею визначення парності з помилками. Задача визначається LPM, Linear Parity with Noise. Яка історія цієї задачі? Насправді, перша задача навчання з помилками була сформульована у 2005 році. Її математик криптолог Господин Регер. Так. І саме головне, що він довів, таку теорему. Справді він показав, що задача, апроксимована задача найкоротшого вектора в решітках, вона полінеально згідна до задачі навчання з помилками. Іншими словами, якщо ви вмієте ефективно розв'язувати задачі навчання з помилками, то ви ефективно вмієте розв'язувати задачу апроксимованого знаходження найкоротшого вектора в решітці. Оскільки досі ефективних алгоритмів для знаходження таких для розв'язання цієї задачі не існує, це означає, що Learning with Errors теж не має ефективних алгоритмів для розв'язання. І це означає, що якщо ви будуєте вашу куплю систему, стійкість якої базується на LAE, то ви можете декларувати, що вона стійка. Тому що немає ефективних алгоритмів для розв'язання цієї задачі. Так, Ренгел, одне з застосувань, звичайно, запропонував певна криптосистема, але вона така чисто академічна, її, так мовити, якихось практичних застосувань невідомо, але вже в 2011 році, можна сказати, що починаючи з 2011 року, криптосистеми на основі LVE посипалися як з рогу до статку і сиплються досі. І якщо ви уважно подивитеся оці заявки, які є на конкурс міста для постквантових криптопримітивів, то там така левова частка базується саме на Learning with Errors. Особливо, якщо врахувати, що вони там вже пройшли сито першого відбору, і там на першому відборі всяка екзотика вже повідпадала. Там було багато екзотичних кандидатів, один з яких навіть, до речі, невловимим Андрієм Ясославовичем в співавторстві досліджувався на предмет стійкості. Успішно. Успішно в сенсі не стійки? Ну, в сенсі якісь там ключі були слабкі. Вони з'ясували, що не всі ключі одинаково полезні. А GPS? Вони ще слахмурсано, так? Тому тримаємо екзектор. Ну, то вже історія. Вже так, як система канула, вже її забудуть. От, да, є ще один варіант LVE, який я зараз розповів, який в певному сенсі для криптографії навіть кращий. Значить, давайте спробуємо зрозуміти, як може виглядати, ну, такий наївний спосіб розв'язати задачу LVE. І зовсім наївний спосіб полягає на певному наступному. Це називається нашій теорії ймовірності метод найбільшого правдоподібності. Метод найбільшої правдоподібності. Оскільки ми знаємо наш розподіл, і ми можемо, рухаючись від шуму чи від помилки з найбільшою ймовірністю, поступово підставляти сюди якісь конкретні значення, отримувати конкретні системи, їх розв'язувати. І рано чи пізно ми, мабуть, на щось натрапимо. Ну, або не натрапимо, якщо там зв'язку немає.
Чудовий метод. Оскільки хі ми знаємо, хі задано наперед. Хі задано наперед, ми можемо так крок за кроком це все робити. В чому проблема цього методу? Проблема в тому, що в нас виникає експоненційно багато систем. І насправді, навіть для того, щоб знайти одну єдину координату х, вам все рівно доведеться розв'язати експоненційно багато систем. Навіть для знаходження однієї координати. Ну, тому що для знаходження однієї координати вам треба там вилучити один стовпчик в матриці. Справді більше. Ну, добре. Ідея в тому, що ви просто поступово підставляєте якісь кандидати на помилки, розв'язуєте систему і рано чи пізно на щось неуспішно потрапляєте. Але це експонент. Виникає бажання якось, можливо, скоротити кількість рівнянь. Так, насправді, я хочу зауважити, що число m не декларується в самій задачі, це не є параметр, просто говориться, що на хід приходить скінченна кількість цих семплів. Взагалі один може прийти. Вам прийшло одне рівняння. То кількість рівнянь насправді не істотна. Це все одна і та сама задача. Ну і я хочу сказати, що алгоритм полягає в тому, що які б вам не проходили в семпл, ви повинні для будь-якого семпла дати відповідь. В цьому ідея. Не для одного якогось конкретного, а для всіх якось централізовано. Тому що може прийти семпл, де всі вектори А нульові. Тоді ваші шуми це просто B1, B1 і ікси беріть довільні. Все чудово. Ідея в тому, що ви не досліджуєте конкретні B1, B1, а ви так як в методі Гаусса, незалежно, яка там основна матриця системи, ви її якось централізовано перетворюєте і кажете, от відповідь така. В цьому задача. Так от, виникає насправді задача, як зменшити кількість рівнянь. Бо зрозуміло, що чим більше m, тим, напевно, у вас більше шансів. Тим більше шансів, але хотілося б якось, щоб ці шанси були, з коробки їх було більше. Тобто, найпростіше, що можна придумати, це вибирати семпли так, що маючи один семпл, ви можете автоматично згенерувати ще декілька. Як цього досягти? Ми знаємо як.